Оце, дім-там, де твоя піжамка. Ніжна, бавовняна і така зручна, щоб самій собі подобатись. І щоб на піжама-паті обов'язково бути королевою. Щоб обрати бюстик, який хочеш, з пуш-ап чи бралет. А може то і трусики. А краще відразу кілька. І коли тепліше, то халатик накинути. Або шортики та футболочку. А щоб зігрітись, одягнути штанці, ковтинку. І все це міксувати між собою. І щодня насолоджуватись новим стильним луком. Дім там, де добре. І де твій Жасмін?